квотування. Тоді ми переходимо до питання квотування. Що ж таке квотування? Ну, квота – це, значить, ми будемо говорити зараз, як ви зрозуміли, про гендерні квоти. Тобто гендерні квоти – це стратегія державної гендерної політики, яка має на меті збільшення кількості жінок на владних позиціях. Тобто для достатнього представництва у владі. Зазвичай кажуть, що це тимчасова так звана позитивна дискримінація, тобто і негативна дискримінація, коли ми когось утискаємо, а це і позитивна дискримінація, коли ми не утискаємо чоловіків, а, так би мовити, відновлюємо історичну справедливість і надаємо жінкам можливість взяти, бути представленою на різних щаблях влади. Значить, вважається загалом, що це є тимчасовим заходом, тобто тільки рівень бажаний буде досягнутим, квотування перестане застосовуватись. Ну, я тепер трохи розкажу, які бувають різновиди квот. Значить, різновиди квот. Значить, гендерні квоти бувають такі. Законодавчі, значить, гендерні квоти на зарезервовані місця. Це означає, що зарезервовані місця для жінок, тобто у виборчому органі, наприклад, от в парламенті, значить, резервуємо, що в парламенті має бути стільки-то відсотків жінок, тобто це загалом по парламенту. Ну і можемо навести приклади таких квот. Руанда, квота парламентська, для це африканська країна, квота парламентська 61. Це, до речі, найвищий відсоток в світі жінок в парламенті у нас знаходиться в Руанді. Не в Фінляндії, не в Норвегії, а в Руанді. Афганістан 27, Ірак 25 і Бангладеш 20. Теж виникає питання, наскільки ці жінки там щось вирішують, як, але квота є квотою. І ще є таке поняття, як добровільні квоти. Що таке добровільні квоти? Це партійні квоти, так звані. Тобто, коли партія для себе в статуті чи в якихось положеннях прописує, що вона при формуванні своїх виборчих списків буде надавати жінкам певний відсоток. Так. Ну і ще є така квота, яка називається такий вид квотування, як згода між політичними партіями про резервування певного числа крісел для жінок. Прикладом такої країни є Марокко. Що ж лежить в основному, значить, на підставі чого, які механізми здійснення квотування? Значить, є таких чотири механізми здійснення квотування. Це конституційні положення, це виборче законодавство, це спеціальні закони і статути політичних партій. Так. Ще значить, бувають такі квоти, типу, як називається, 50 на 50. А, що я ще хочу сказати, що квотування не завжди дає позитивний результат. Чому? Тому що, ну, теоретично ми, квотуючи, наприклад, що в партійному списку має бути, ну, наприклад, 40% жінок, не завжди є регламентовано, які місця ці жінки мають зайняти. Наприклад, цих жінок можуть поставити в кінець списку, який є непрохідним. Тобто номінально квота дотримана, після виборів вона не існує. Це коли ми говоримо квоту не закріплені місця в парламенті, а ті квоти, які стосовно при формуванні виборчих списків. Так. Ще є такий варіант, як концепція подвійної квоти, який визначає, який бореться з тим, що я сказав перед тим, що він визначає не тільки кількість, але й номер, не тільки відсоток, але й місце в списку. Наприклад, кожна п'ята в списку особа має бути жінкою, чи там кожна четверта, чи як хто собі визначить. Ну і трошки, значить, ну і цей такий вид квотування вважається найбільш працюючим. Він, ну, наприклад, і в Бельгії такий вид квотування застосовується. Трошки історично. Значить, історично за впровадження гендерних квот виступали соціалістичні, соціал-демократичні партії, зелені, тоді як, наприклад, консерватори, християнсько-демократичні партії, навпаки, не сильно, скажімо так, толерували квоти, а вважали, що це вони несуть загрозу, наприклад, для зниження високого професійного рівня парламентарів. Що мається на увазі? Що зрозуміло, що коли людину поставили в список тільки за статевою ознакою, тому що вона жінка, а людина, а не за професіоналізмом, тому я теж вважаю, що в принципі запроваджуючи квотування, ми маємо зважати на це, щоб не постраждав професіоналізм обраного органу, ну, наприклад, в даному випадку парламенту. І першою країною, яка запровадила гендерні квоти, була Швеція. Це було наприкінці 1960-х років.
І вже після неї, пізніше, в 70-80-х роках, цю практику перейняли Швеція, Норвегія, Фінляндія, і які досі досить широко її застосовують.